Годівля риб займає основну частку витрат при веденні рибного господарства. Це приблизно 80%. Тому якісна, збалансована, правильна годівля веде до позитивного результату. Економічна складова всіх цікавить найбільше. Лабораторія існує з часів заснування ще інституту. Тобто наукова робота велася. Велася вона в більш такому фундаментальному плані, тому що дослідження проходили на великих об'ємах, при інтенсивних щільностях посадки, тому що ті часи вимагали такого інтенсивного ведення рибного господарства. Зараз, звичайно, в часи економічної відбудови, скажімо так, України, питання зовсім постали по-іншому. Кожен рахує свої витрати, кожен хоче отримати якусь оптимальну схему годівлі, враховуючи комплекс якихось завдань певних. Тобто наша лабораторія почала займатися не лише розробкою якихось окремих, допустимо, рецептів комбікормів чи преміксів, чи якихось технологій, а комплексно підходити до проблеми, тобто робити весь науковий супровід, починаючи від зариблення водойми, контролю за всіма гідрохімічним, гідробіологічним, температурним режимом, а також розрахунку норм, схем, які чітко будуть відповідати оптимальним і фактичним, які ми запланували прирости, такими і отримуємо. Тобто людина, яка звернулася в нашу лабораторію, може розраховувати на курування роботи від зариблення до вилову риби. До нас часто звертаються в основному фермери, заводи менш часто звертаються, тому що фермер диктує на сьогоднішній час умови. Немає такої законодавчої бази, яка би зобов'язувала завод, який виробляє певний рецепт комбікорму, звертатися за затвердженням саме в наш інститут. Тобто фермер має якісь певні компоненти, чи має шляхи доступу до цих компонентів, і він звертається в завод, чим би він хотів годувати рибу. В основному фермери звертаються до нас з такими проблемами, що от ми розробили, результату немає. Тобто ми повинні знайти шлях, як оптимізувати даний рецепт в даних умовах даного власне господарства, як він може вийти на позитивний результат. Що стосується наших кормів, вони більш простіші. І зараз ми рухаємося в напрямку до Європейського Союзу. Тобто ми знаємо, що там законодавством заборонені антибіотики, різні гормональні препарати і так далі. Тому, власне, останні роки в лабораторії є тенденція до включення в склади рецептів комбікормів певних кормових добавок, які мають імуностимулюючі, імуномодулюючі властивості, тобто біологічно активні властивості. Ми тим самим запобігаємо розвитку певних захворювань і тримаємо організм риби в оптимальному її тонусі, так би мовити. І тому маємо позитивний результат. Немає такої потреби купувати дорогі і шкідливі для організму не тільки риби, а й людини, яка споживає даний продукт, добавки, а вирощувати екологічно чисту, якісну продукцію. Тому в нашій лабораторії ми досліджуємо не тільки таким емпіричним шляхом, як риба приросла, які були витрати корму, а ще й досліджуємо біохімічні показники в залежності від спектру дії даної добавки, що нас цікавить, такі показники ми досліджуємо. Скажіть, будь ласка, а рибні господарства пріоритет дають вітчизняним кормам вашим чи закордонним сектором? Ну, власне, якщо брати коропівництво, воно зараз найбільш поширене, то, звичайно, дають українським. Зараз, звичайно, з економічної ситуації більш переходять на кормосуміші не дуже якісного складу в зв'язку з тим, що фінанси відповідно обмежені. А на рахунок цінних видів риб, це форелеві риби, осетрові, то, звичайно, купують закордонні корма. А чому? Невже ми не в змозі забезпечити? Ну, на даний час дана галузь встановлюється в Україні. Справа в тому, що і об'єми виробництва даної риби до недавнього часу були не настільки великими, щоб була така потреба. І, по-друге, заводи такі великі, закордонні, вони опереджують нас на багато десятиліть в своєму розвитку. Тому дуже важко зараз виробнику українському вийти на ринок з ціновою політикою і з кращою пропозицією відповідно до по складу. А скажіть, будь ласка, якщо у відсотковому складі брати, який обсяг ринку займають українські корми у відсотковому режимі? Ну, важко сказати так відразу. Навіть затрудняюся відповісти. Якщо відповідно до закордонних, порахувати, напевно, багато є, що не обліковується дана цифра. Ага. Контрабанда. Ну, не контрабанда, звичайно, але просто немає такої, я не все маю на увазі, немає такої звітності чіткої, де би було таке співставлення. А це погано, треба можна, вести. Так. Можна, так. Ми знаходимося в акваріальні інституту, тут ми проводимо серії лабораторних випробувань. Перш ніж впровадити певну добавку у виробництво, зробити її виробничу перевірку, тестування ми робимо в умовах акваріуму.
Для цього в нас є акваріуми-аналоги за площею, які мають єдине водопостачання замкнутого циклу систему. Значить, сюди ми вносимо різні кормові добавки, загранульовуємо їх в стандартний рецепт комбікорму і в залежності від спектра їх дії досліджуємо їхню дію на організм риб. Тут представлені однорічки коропа Нивківського, які зараз отримують в харчування нові кормові добавки для рибництва амарант та розторопшу. Розторопша є гепатопротектором, а амарант виступає як кормова добавка з біологічно активними властивостями. Крім того, ще хочу сказати, що в нас є своя система ставків, там, де ми впроваджуємо вже дані розробки. Це є 16 ставів, аналоги також за площею, з єдиним джерелом водопостачання, де ми в одинакових умовах перевіряємо всі наші розробки. Це в умовах Львівської дослідної станції.